Страйк у Словенії. 30 тисяч працівників державного сектору не вийшли на роботу, натомість рушили протестувати вулицями столиці. Головна вимога – підвищити платню. Коло будівлі страйкарі свистіли, кричали в гучномовці, в руках тримали банери з написами «Підвищення зарплати всім, а не тільки політичній еліті». Словенія важко пережила фінансову кризу 2012 року. Тоді влада заморозила підвищення платні держслужбовцям. Лише торік додали трохи грошей лікарям та вчителям.